Коли в Арменії 20 років тому група терористів вірвалася до зали парламенту Арменії і вбила декілька десятків депутатів. Щодо пропозиції прийняти закон про те, щоб депутати обшукували і пред'являлися особисті речі, то я підтримую цей закон. Я вважаю, що ми, депутати, не повинні нічим відрізнятися від усіх інших людей, які приходять до Верховної Ради. Нічого поганого в цьому я не бачу. Після того, як я вчора перечитав звернення генерального прокурора щодо зняття недоторканності Савченка, я можу сказати, що це потрібно перевіряти депутатів на те, щоб у когось не зірвало кришу.